Доброго ранку! В ефірі інформаційний випуск понеділка, 9 липня. Студії ведуча Світлана Поробок. 90 кілометрів узбережжям річок Південний Буг і Вовк на велосипедах подолали учасники Хмельницького клубу «Ровер Тур». Стартували на залізничному вокзалі, звідки електричкою дісталися деражні. Далі маршрут пролягав містами і селами Хмельниччини. Як розповів засновник Хмельницького клубу «Ровер Тур» Олександр Галкін, з травня за сприятливої погоди у такі велоподорожі вирушають щовихідних. Чому хмельничани віддають перевагу такому дозвіллю, дізнавалася Ірина Аріон. Неділя 8.30. На залізничному вокзалі збираються велосипедисти. Звідси стартує мандрівка Південним Бугом і Вовком тривалістю 90 кілометрів. Усі восьмеро – велолюбителі та учасники Хмельницького клубу «Ровер Тур». Нема чого продавлювати вдома дивани, сидіти десь на якихось там сумнівних місцях. Є люди, які хочуть подорожувати, дивитися на краєвиди нашого гарного, дуже подільського краю. Коли ми їдемо в район Бакоти, Кам'янця Подільського, печера Атлантида, це дуже завжди цікаво, і люди долучаються з інших міст і областей, і з України. Навіть є іноземці, які проявляють зараз інтерес і бажання подорожувати подільським краєм. Хмельничанин Руслан Седлецький наразі живе у Києві. Приїхав на велотур. Періодично з товаришами їздимо по Україні, і в Карпати, і в інші області, за кордон. Друзі їздили минулого року в Грузію, в Хорватію. Тобто це просто такий велотуризм. І плюс до того всього ще й випробування своїх власних можливостей, наскільки вистачає резерву організму, чого ти можеш досягти, скільки ти можеш проїхати загалом, наприклад, за день, там, за велопохід. Хлопці катають бревети, є такі організовані по Україні. Коли за лімітований час потрібно проїхати певну кількість кілометрів, наприклад, є там 200, 400, 600, 1200, є ліміт часу, в який ти маєш вкластись. Це велолюбительство, але тим не менше це таке змагання серед велолюбителів, хоча є і для професіоналів змагання. Оксана Небелюк долає велокілометри півтора роки. Каже, замість весільної подорожі з чоловіком придбали велосипеди. Велодоріжки окуповують пішоходи, мами з колясками. Відповідно, просто люди, які не орієнтуються, що велосипедні доріжки призначені для велосипедистів. На них і неможливо нормально розігнатися. Мені зараз 28 років, думаю, я ніколи спортом не займалася, близько півтора роки всього-навсього подолати 100 кілометрів за 5-6 годин, це, я думаю, що досить велике досягнення. До деражні прямували електричкою. Далі за маршрутом Летичів, Головчинці, Меджибіж, Ярославка, Хмельницький. У Хмельницькому дендропарку майже о 7 годині вечора фінішували сьогодні учасники велотуру. З дистанції, розповів організатор Олександр Галкін, ніхто не зійшов. Обійшлося без цікавинок, трохи там у нас були технічні такі проблеми, але впорались і все було добре, як завжди. Які в нас дороги в області? 90 кілометрів подолали, які? Нормальні, такі як всюди, як в Україні. Так що десь робиться, десь краще, десь гірше, але в принципі нормально. Відчуваю, що проїхали 90 кілометрів, але це не межа, можна їхати було б ще і ще. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Всеукраїнський фестиваль народного мистецтва та ремесел «Чорноострівський ярмарок» 14 липня вперше відбудеться на Хмельниччині. На центральній площі селища Чорний Острів торгуватимуть, а на сцені виступатимуть колективи з 8 областей України. Про це повідомив автор проєкту фестивалю Анатолій Біліванцев. На алеї майстрів свої ремесла демонструватимуть народні умільці, а діти виготовлятимуть подільську іграшку. Театралізовані вистави відтворять історію Чорного острова. Розпочнеться фестиваль о 12-й годині. Спеціальний гість фестивалю, тому що на ярмарках були завжди гості, які приїжджали, якісь колективи. У нас буде народний артист України Віктор Павлік. Вперше ми започатковуємо в нашому парку галявину байок, тому що знаменитий байкар Леонід Глібов працював в Чорному острові півтора року і написав 72 байки. Саму величезну кількість він написав власне в Чорному острові. Тому ми відкриваємо таку галявину байок, де величезні дерев'яні скульптури розміром 2,5 на 2 метри. На відкритті будуть присутні і Карл Пшиздецький, який, власне, був меценатом і проживав в палаці, організовував бали. Буде Ференц Ліст, який перебував і написав другу рапсодію, власне, в Чорному острові, перше виконав.
За словами Анатолія Біліванця, в 16 столітті в Чорному острові завдяки Магдебурзькому праву щороку проводили 10 ярмарок. У Кам'янці-Подільському за рік організовували 12. На цьому наш випуск завершено. До зустрічі о 13:30.